Один боєць загинув, шестеро дістали поранення в зоні АТО минулої доби, повідомили в адміністрації президента. Від початку цієї доби окупанти 22 рази обстріляли позиції українських військових, кажуть у штабі АТО. На Донецькому напрямку з мінометів калібру 82 мм та великокаліберних кулеметів бойовики вели вогонь біля Авдіївки, Горлівки, Труїцького та Невельського. Кулемети, гранатомети різних систем і стрілецьку зброю застосували поблизу Луганського. Активне протистояння між російськими Айменцями та українськими захисниками триває неподалік Авдіївки, Опитного та Луганського. На Маріупольському напрямку бойовики стріляли в Новомихайлівці, Гнутовому, Красногорівці та Тарамчуку. На Луганському напрямку було відносно тихо.